Дякуємо меценату, який долучився до нашої акції. Завдяки його небайдужості та щедрості ми зібрали 15 вишиванок, 12 жіночих і 3 чоловічих. Вишиванки будуть відправлені нашим берегиням в перший козацький батальйон, нашим жінкам, про яких ми пам'ятаємо і дуже їм дякуємо про їхню працю, за їхню сміливість. Чоловічі сорочки передадуть бійцям із інших батальйонів. Акція зі збору вишиванок продовжується, каже Ірина Скоробогата. І запрошує усіх небайдужих долучатися. Тернопільська єпархія Української православної церкви Київського патріархату допомагає військовим одягом, ліками, книжками. Людей просять допомогти бійцям також спортивними товарами. Акція по збору вишиванок залишається відкритою. Також ми розпочали акцію по збору спортивних товарів для солдатів АТО, бо згідно слів нашого військового капелана отця В'ячеслава Кізілова, солдати також їх чекають, можна приносити скакалки, м'ячі, дартс, гантелі, будь-що, що зможе знадобитися солдатам на дозвіллі. Усі необхідні для бійців речі можна приносити в Тернопільське єпархіальне управління Української православної церкви Київського патріархату за адресою вулиця Федьковича, 14, з вівторка до п'ятниці, з 10 до 14 години.